вірш присвячений насамперед тим волонтерам, які в 14-15, особливо в 14-15 роках, коли було дуже багато бортів з пораненими і дуже погані були умови в лікарнях. Цей вірш присвячується, власне, волонтерам, які чергували з пораненими нашими воїнами. Німе, не моє, моє серце, сліпа, але в темряві непомітно, так само, як сліз у дощі, і як після герцю незрозуміло в шиїти крові. Це як рівень гемоглобіну чи цукру, здатність містити біль, розмістити в серці, як в комуналці. Стільки різних болів сьогодні ось тут загинули незнайомі, а тут знайомі, свої. А тут тобі просто затисло дверима пальці, затисло пальці, аквилить серце, випускаючи із повітрям зі свистом у сонце і грушевий цвіт. Увесь твій цукор і гемоглобін, і ці нескінченні титри імен і географічних назв і обставин поплакав та й квит. Бийся, бийся, серце за них усіх. Серед стражденних немає чужих, з них і зіткано простір, і твоє в ньому місце. Навіть якщо забракне весни і кисню, навіть якщо ця чиста і неозора пустка покаже тобі на плазмах вогонь і криваві згустки, бийся, серце, тобі не потрібні гемоглобін і цукор. Бийся у порожнечі за тих, хто прийняв цю муку.